вечір в ефірі ток-шоу «Мир чи війна» і в студії з вами журналіст та громадський активіст Роман Бочкала. Та ведуча «Подробиць» Катерина Лисенко. Вітаю. Бюджетна криза у держави закінчилася гроші. Чим лякають українців економісти і хто може залишитися без зарплати? Новий рік під замком, які подарунки під ялинку підготувала нам влада та як будемо зустрічати свята? Поговоримо про це у нашій студії. Я вітаю наших гостей. Гості нашої студії сьогодні – це Роман Єрмоличев, заступник міністра фінансів України, Павло Кухта, колишній виконувач обов'язків міністра економіки, та Тетяна Острікова, економічний експерт. Вітаю вас. І народні депутати Юрій Бойко, опозиційна платформа «За життя», Олександр Качура, «Слуга народу», Юлія Клименко, «Голос», та Андрій Спаський, член політради ОПЗЖ. І на прямому зв'язку з нами буде Олег Панасенко. Ми побачимо його трохи згодом. Він зараз під'єднується до ефіру. Це голова Вільної профспілки медиків України. Поговоримо з ним про те, чи є вже невиплати. Також ми матимемо включення із Львівської області, поспілкуємося із підприємцями, почуємо про те, як вони готуються до можливого новорічного локдауну. І про це ми поговоримо також з міністром охорони здоров'я Максимом Степановим, а також матимемо змогу почути радника президента України Олега Остенка, який, я сподіваюся, нам розкаже, що ж врешті з МВФ, чи отримуємо ми гроші, чи можемо на них розраховувати. А почнемо, давайте, з бюджетної кризи. У держави закінчились гроші. Принаймні, про таке кажуть економічні експерти, ніби уряд вже не фінансує навіть незахищені статті. От наскільки це правда, давайте будемо розбиратися. Дізнаємося, чи справді це так, і чи вистачить грошей на зарплати бюджетника. Ми про це ми розпитаємо заступника міністра фінансів. Але спершу я хочу надати слово Павлу Кухті, тому що ви на цьому тижні спричинили інформаційний скандал. Якщо можна сказати так, про те, що на Держказначейство закінчилися гроші, що там управляють у ручному режимі і що не незахищені статті видатків вже не покриваються. Що буде із захищеними? Ну, вам давайте, слово. Та, не драматизувати. Я насправді просто написав цифри, які публікує саме казначейство щотижня. Та, на початок цього тижня. Плюс те, що, в принципі, знають усі, хто зараз працює з бюджетною системою, що там реально стоять платіжки. Щось проплачують, щось не проплачують. Я б не сказав, що там вже така катастрофа, що не платяться пенсії і зарплати. Ну, хоча я таких фактів ще не чув. Чув про те, що не платять по відрядження. По лікарняних були вчора, здається, там піднімали вас в ефірі. По інших статтях видатків. Дивіться, що насправді це було все прогнозовано. Тому що як наш бюджет на цей рік було закладено? Коли переглядали його під час кризи ковідної навесні, заклали великий дефіцит бюджету, так, який треба було фінансувати запозиченнями. Щоб фінансувати його запозиченнями, треба було, власне, протягом року робити ці запозичення, для чого була потрібна програма МВФ у такому достатньо дієвому, скажімо так, стані, щоб ці запозичення в достатньому обсязі надходили. Їх в достатньому обсязі зроблено не було. Тому під кінець року ми підійшли до ситуації, коли в нас великий обсяг видатків, які або не оплачені, або там залишилося їх профінансувати. Недостатньо на них доходів, тобто податків, там того, що є просто доходами держави, необхідно робити запозичення, їх в достатньому обсязі зробити неможливо. Ну, відповідно, на якісь видатки грошей просто не вистачає. Один з проявів цього – це те, що відбувається в казначействі, коли вони починають обирати, що там оплатити, що не оплатити. Власне, все інше, цифри, які ви бачите, да, якісь там, коли ви зателефонуєте комусь там в міністерствах, а вони скажуть, що в нас не йдуть платіжки, це просто прояви такого поганого планування та виконання бюджету. Ось і все. Ну, тобто, які цифри фактично, завтра йде мова? Оця дірка. Увагу, як народжуються фейки. Тому що, бачите, шановні експерти процитували багато засобів масової інформації, на перших шпальтах написали, що все, на замку вже бюджет, вчителі, лікарі не отримують з наступного тижня, місяця, деякі так написали вже зарплати, але бачите, все роз'яснили, немає ніякої такої проблеми. Да, слухайте, але ж добре, що є наша програма, ви можете розказати, як це є. Але що з незахищеними статтями видатків? Це, я так розумію, капітальне будівництво. Якщо ви подивитеся, статтю на вам Роман, напевно, детальніше може пояснити. Ну, давайте якраз запитаємо Романа Єрмоличева, заступника міністра фінансів. От, є така інформація, за підрахунками експертів, що до кінця року Україні може не вистачити 180 мільярдів гривень. То чи закриємо ми бюджет цього року? Хочу сказати, що бюджетної кризи ніякої немає. І це дійсно фейк, який народжується різними політичними силами, які хочуть
розігнати зраду, будемо так відверто. Дійсно, є деяка затримка з платежами. В чому вони полягають, ці затримки? Останні місяці, зазвичай, головні розпорядники під кінець року починають використовувати кошти, які зекономили за цей період. Ну, наприклад, зекономили кошти на відрядження і, або з комунальних платежів. Вони починають перекидати ті кошти на будь-що, на придбання меблів, на придбання будь-яких комп'ютерів і все інше. Да, на сьогодні ми зайняли таку жорстку позицію, це було до листопада місяця, ми зайняли як Міністерство фінансів жорстку позицію і уряд про те, що це речі не пріоритетні для бюджету і вони до кінця року не будуть здійснені. Всі видатки по захищеним статтям, пенсії, зарплати, всі соціальні виплати, вони будуть проведені до кінця року у повному обсязі. І ніяких затримок із захищеними статтями видатків до кінця року не буде. Це я вам... Але ж ви погодитесь, що певні збої є. От, до прикладу, я сьогодні був в одній державній установі. Мій особисте, таке, знаєте, спостереження. З 3 листопада, як мені сказав керівник цієї установи, жодної проплати. У нього вже отакий стус паперів не проплачених. Чому так відбувається? Давайте не маніпулювати словами, і ще раз кажу. Захищені видатки по зарплаті, по всім іншим, вони проводяться 100%. Захищені у нас тільки зарплати лікарів і пенсії? Ні, це всі є норма статті 55 бюджетного кодексу. Ні, ми знаємо, глобально це самі великі, це ні, там стаття 55 бюджетного кодексу говорить дуже великий спектр платежів, які здійснюються 100%. Незахищені видатки – це дійсно ті видатки, які не пріоритетні. І знову ж таки, коли головний розпорядник доводить пріоритетність цих видатків, і їх дійсно треба здійснити, казначейство це проводить, я не бачу в цьому проблем до кінця року. Пане Юрію, зараз продовжіть думку. Я просто наведу приклад те, що сталося на цьому тижні з судами у Львівській області і у Київській області, коли в них закінчилися гроші на папір, на марки. Тобто вони навіть повістку до суду не можуть надіслати поштою, тому що немає грошей на електронному переводі. Тобто такі маленькі маячки вже про бюджетну призову говорять. Дуже знову розганяється така маніпуляція в частині судів. Видатки на судову систему дуже великі, якщо брати, там, в цілому по системі. І цих судів близько там, 800 по всій країні. Головний розпорядник – це Державна судова адміністрація. Вона вправі розпоряджатися бюджетними коштами і перекривати, де не вистачає відповідних судах. Є судові збори в Державної судової адміністрації, які безпосередньо йдуть на рахунки судової адміністрації. Вони вправі вирішувати це питання. Ми бачимо аналіз, ми протягом року, відверто, я особисто, оскільки веду питання по судах, ми відверто разом з судовою адміністрацією вже зробили близько 10 довідок внесення змін до розпису. Чому? Тому що судова... Ми все ж таки будемо про більш глобальні речі говорити. Да. Юрій Бойко, вам слово обіцяла, тому що це... Во-первых, я хочу сказати, що... Какие там политические силы разгоняют фейки эти? Информация о том, что у нас надвигается бюджетный кризис, появилась из офиса президента от Саакашвили. Какие там политические силы? Это с Банковой пришла, откуда все и начали, потом кинулись. Что ж на самом деле происходит? То есть это из офиса на Банковой дали такую информацию, что нас ждет беда. Поскольку лицо это политический турист у нас официальное, то все начали присматриваться, что же на самом деле происходит. Что касается, на самом деле, ситуации, то мне кажется, что с теми вызовами, которыми столкнулась сегодня страна, надо очень четко выделить приоритеты. Первый приоритет, конечно, это борьба с эпидемией. И здесь как раз приоритет должен соблюдаться очень жестко, потому что мы имели крайне негативный опыт, когда парламент проголосовал 64 миллиарда выделения на борьбу с эпидемией, а потом выяснилось, что офис президента принял решение направить половину денег на дороги, считая это эффектным способом пиара этой политической силы и самого президента, то, конечно, таких вещей не должно быть. А из-за этого страдают десятки тысяч людей. Вот сейчас мы проголосовали, по-моему, 9 миллиардов, 8,9 миллиардов на борьбу с коронавирусом. Последнюю неделю, по вторник, мы голосовали этот закон, и мы будем очень четко следить, чтобы он выполнялся. И в бюджете, который сейчас идет, рассмотрение, мы тоже должны предусмотреть достаточно денег на медицину. Что произошло сегодня с бюджетом? Почему люди говорят о кризисе? Потому что реально, ведь в регионах, в областях реально нехватка денег на медицину. Я сейчас даже остальные вещи не беру,
Я сам был свидетелем в нескольких больницах, как мне врачи говорили, что выделяют на лечение больного 6 тысяч гривен на весь курс лечения от коронавируса, хотя он в 10 раз больше должен быть. Этих денег реально не хватает. И когда мы видим бюджет, в котором увеличились выплаты на СБУ, на офис президента, на всех чиновников, и при этом недоплачивается медицина, то, конечно, кто будет голосовать за этот бюджет? Кто вообще, у кого поднимется рука, голосовать за бюджет, которым не хватит денег на медицину? И, конечно, Министерство финансов, я сейчас не говорю о конкретных личностях, а министр финансов, когда выступал в вашей студии, мы с ним дискутировали, нельзя было так легкомысленно платить по спекулятивным облигациям внутреннего займа и наплевательски относиться к финансированию внутреннего рынка, внутренних людей своих, медиков тех же. То есть был явный перекос, и в этом бюджете он, к сожалению, так и сохраняется. И мы, несмотря на то, что дали правки соответствующие, мы видим, что этот перекос есть. Продолжается приоритетность, вот внешние долги, там какая-то карма, это у нас святое. Ну, послушайте, ну, в конце концов, ну, нельзя так обходиться со своей страной, когда эпидемия, когда форс-мажор в мире, и тупо платить по платежам, по спекулятивным облигациям и обдирать своих медиков. Вот в этом кризис. Денег, понятно, до конца года хватит. Дальше черная дыра, потому что действительно, если сели вот так на кредитную игру, если вот такая ситуация будет с локдаунами, то, конечно, это будет беда. И второй очень важный вопрос, очень коротко. Значит, по ситуации с эпидемией очень важно сейчас не повторить ошибки прежнего локдауна, когда обещали и кредиты там краткосрочные и дешевые, и поддержку людям. Выделили, чтобы не быть голословным, 6 миллиардов безработным, это на все. И из 13 миллиардов кредитов доступных, 30% действительно были новые кредиты, остальные на перекредитование. То есть 4 миллиарда 5 кредитов и 6 миллиардов без работы. Вот и вся поддержка, которая была выделена в деньгах. Это ничего. Поэтому, конечно, люди, которые сейчас слышат разговоры, что будет локдаун, они ожидают конкретных действий. И завтра мы будем обсуждать у спикера на совещании, которые бы позволили сказать, что да, страна о них заботится, она им помогает. Якщо можна, я можу... Давайте, да, давайте про бюджет, да, у мене пропозиція. У нас, як я казав, є Олег Панасенко на прямому зв'язку. От зараз якраз буде доречно, мова зайшла про ситуацію в регіонах, про нестачу грошей на медицину в регіонах. От давайте про це почуємо. І ви знаєте, пане Романе, я хочу, щоб ви теж уважно послухали. Ви кажете, грошей вистачає. Катерина зараз зазначила, що є конкретні приклади, я хочу їх просто назвати. От, до прикладу, цього тижня на Волині без грошей кілька місяців сиділи працівники обласної психіатричної лікарні. У Херсоні протестували працівники теплокомуненерго. У Харкові були затримки на електровагмаші. Перепрошую, мабуть, пане Андрію, ви розкажете про ситуацію в Харкові, може, і по цьому підприємстві. І от сьогодні на Львівщині перекрили трасу Київ-Чоп працівники Луб'янської психіатричної лікарні. Власне, що відбувається, пане Олеже? Чи є це вже ті невиплати, якими нас лякали економісти? Наскільки ця ситуація поширена в Україні? Добрий вечір, шановні гості і шановні слухачі. Те, що ми маємо, це не тільки наслідки бюджетної кризи, а ще й наслідки вбивчої так званої медичної реформи, яку нам, іншого слова не підберу, втюхала Уляна Супрун. І наша влада досі продовжує гратися у цю так звану медичну реформу. Чому, наприклад, виходять і бастують працівники психіатричної служби України? Чому навіть у стаціонарах у лікарів зарплата в середньому 6 тисяч гривень, а у медичних сестер зарплата 4400 в середньому гривень? Навіть з тими доплатами, яке надало нам Міністерство охорони здоров'я, медикам надало там 3500 лікарю, 2500 медичній сестрі. Так треба ще й врахувати, що всі ці надбавки також оподатковуються. Тому що нам створили замість загальнодержавної соціальної страхової медицини, яку обіцяли нам і президент, і партія зелених, нам нав'язали цей закон про державні фінанси і гарантії, сказали, що це благо. І зараз
бюджетні кошти. На медицину розподіляє, ми вважаємо, мегакорупційна установа Національна служба здоров'я України, яка з потолка бере тарифи, визначає сама ці тарифи і сама себе і перевіряє. От, наприклад, працівники туберкульозної служби і психіатричної служби за відвідання одного хворого отримують 49 гривень по тарифам Національної служби здоров'я. То виходить, лікарю-психіатрію не вистачає навіть на мінімальну заробітну плату. Тобто цей закон навмисно був протягнутий, щоб знищити бюджетну та комунальну медицину, щоб вже почали банкрутувати стаціонари, психіатричні лікарні, районні лікарні, протитуберкульозні лікарні по всій Києві, навіть і в Києві. Наприклад, в Києві психіатричні диспансери не отримують заробітну плату вже 3 місяці. Працівників питають, чисельні кореспонденти приїжджають до них і питають, а чому не ви виходите? А вони кажуть, якщо ми підемо, а нам є куди піти, то наші психіатричні хворі залишаться без медичної допомоги, без належного нагляду і почнуть що? Вбивати, як це вже сталося в рідному місті президента, де психіатрично хворий вбив 2 людей, поранив 8 людей. То... Сподіваємось, до цього не дійде. Пане Леже, давайте, ми зараз багато почули такої проблематики, дуже гострої. І почули ваші проблеми, напевно, до влади, до монобільшості. Олександр Качура, ви як представник та заступник міністра фінансів, можливо, по черзі. По-перше, з позитив, бачите, хороші книжки людина читає, там Достоєвський і так далі. Про проблеми. Але тут насправді не треба перетворювати якийсь твір такий на вільну тематику, тому що все-таки хотілося б, щоб конкретику чути. Що і конкретика і дійсно, в тому, що люди місяцями не отримують заробітну плату. Названі медичні заклади, які з ними треба розбиратися, і обов'язково по цьому питанню перевірю. Думаю, що заступник міністра ще також надасть відповідь. Якщо в цілому сказати, що відбувається, там щось людина просто каже, але нечутно, на жаль. Відбувається дійсно те, що називається вже така боргова кабала. Тому що жахають звіти рахункової палати, які вказують на те, що кожна 8 гривня, вдумайтеся, в цьому році з видатків була перерахована на рахунки заборгованості, які були за всі ці роки у нас брали. І зараз нам розповідають про те, що ну от нам треба під час пандемії коронавірусу, економічної кризи відмовитися від тих фінансових інструментів в значно меншому об'ємі, чим коли брали їх під час нормальних все-таки процесів в країні економічних. Тому я за те виступаю, щоб ми припинили рано чи пізно співпрацю з Міжнародним валютним фондом. Нам необхідно в будь-якому випадку шукати інструменти для того, щоб розвивати свої підприємства, для того, щоб таких ситуацій не було, про які було нам озвучено. Але думаю, що це не є системною проблемою. Ситуації? Я чую точково, що тут не виплачують на якомусь підприємстві. Розбираємося, починає обласна державна адміністрація тут аналіз цієї ситуації і перераховує. Тобто це не системне явище в державі, але вони є, на жаль. Я думаю, що якраз представники Міністерства фінансів, яких ми призначали до уряду, повинні з цього приводу, мабуть, нам надати всім тут відповідь. Тому що для мене давайте зараз інформація пару слів конкретно по цим пану закладам, Олегу, який хотів ще договорити. Пане Олеже, ми вас уважно слухаємо. Я хочу сказати, у мене таке питання до шановних можновладців. А хто буде вас особисто і весь український народ захищати від коронавірусу? За даними Міністерства охорони здоров'я, через таке ганебне ставлення держави до медиків, за ці 9 місяців вже звільнилося 34 тисячі медиків. Нам в країні не вистачає 24 тисячі лікарів. А тепер я розповім, як розгортаються у нас нові ліжкомісця для того, щоб приймалися хворі на ковід. Наприклад, міністр охорони здоров'я разом з керівником департаменту охорони здоров'я міста Києва видали наказ перепрофілювати перший протитуберкульозний диспансер міста Києва під приймання хворих. Я вам хочу сказати, що у цьому диспансері, який навмисно занедбали, як всю туберкульозну службу, немає ні кисневої розводки, ні ліжок достатньої кількості, а вже керівника примушують, давай приймай хворих. А куди? А ще я вам розповім про таке, що, наприклад, керівники обласних центрів екстреної медичної допомоги не знають, за які кошти вони будуть давати надбавки працівникам екстреної медичної допомоги, які виїжджають на виклики і допомагають хворим на ковід. Бо НСЗУ ще так і не підписала на 2 наступних місяці
ковідні пакети, як і не підписала з першим протитуберкульозним диспансером. Пане Олеже, дякуємо. Дякуємо за цю інформацію. У нас у другій частині, нагадаю, буде міністр охорони здоров'я. Ми ще повернемось до цієї теми. Давайте буквально два слова. Я попрошу редакцію, щоб ми обмінялися контактними телефонами. Я прямо завтра зізвонюся, випишемо всю інформацію, підключу представників профільного комітету охорони здоров'я і особисто піду до прем'єр-міністра, до міністра охорони здоров'я. Думаю, ми також йому сьогодні це питання, коли він підключиться, задамо, щоб вирішити ті всі питання, які озвучив шановний ваш гість. 34 тисячі роботників, які уволились. У нас є інформація, яку озвучили. Пане Андрію, от давайте ми прокоментуємо ситуацію в регіоні. І ви якраз приїхали зараз в регіоні не були. Смотрите, Харків займає друге місце по ковіду в Україні. Да? 55 тисяч больних. По Україні 12 тисяч уже смертей у нас, да? На сьогоднішній день буде. Что будет дальше, ну, вы не можете на этот вопрос ответить. Вы нам говорите, что был ковидный фонд, да, который потратился на дороги куда-то. Мы что, построили какую-то специализированную ковидную больницу? Мы развернули какие-то мобильные госпиталя? Вы представляете, что творится в больницах? Занимаются ковидом травматологи, хирурги. Это что, их работа? Это проблема, да. Скажите мне, давайте мы с вами пойдем ковидом займемся. Но это же проблема государства, это не проблема. Конечно. Это человек, который находится внутри, он вам рассказывает, что он занимается психически больными людьми, их заставляет перепрофилироваться под ковид. Ну, о чем мы говорим? То есть нам, наша задача, ну и ваша, и наша, как оппозиции, совместными усилиями и на местах, в том числе, используя местный ресурс и с помощью Министерства финансов, начинать действительно вкладывать деньги в создание что-то нового, а не перепрофилировать то, ну, что не будет работать. Вот и все. Пані Тетяно, бачила, що тягнули руку, і потім Юлія Кламанка. Ви знаєте, чи є бюджетна криза? Є. Чому? Тому що бюджет складається з доходів, з видатків, і якщо видатки перевищують над доходами, то це дефіцит. І дефіцит покривається запозиченнями або друком коштів. І очевидно, що в нас сьогодні не виконується саме план по запозиченнях. Причому як по внутрішніх, близько 70 мільярдів, так і по зовнішніх. На таку ж суму. Це кошти, в тому числі, і Міжнародного валютного фонду, транш, який ніяк не може надійти. Це кошти макрофіну ЄС, інших міжнародних інституцій. І, відповідно, через це страждають фінансування незахищених статей державного бюджету. Якщо подивитися в цілому, як фінансуються на сьогоднішній день витрати державного бюджету, то Міністерство фінансів, наче все нормально, там близько 90% фінансується. А якщо ж подивитися в розрізі видатків і галузей, то тоді вийде, що да, пенсії, зарплати, соціалка поки що фінансуються нормально. Але капітальні видатки, капітальне будівництво, реконструкція, капітальний ремонт фінансуються на рівні 60%. І це означає, що у разі, якщо вони не виконають план по запозиченнях цього року, а вони його вже не виконають, тому що ми вже бачимо, що Міжнародний валютний фонд точно свій транш не дасть, а до нього прив'язані інші міжнародні допомоги і позики від міжнародних фінансових інституцій. Тобто, якщо не буде виконано план по запозиченнях, абсолютно очевидно, що не буде профінансовано якісь проекти, якісь ремонти, якісь реконструкції. Далі, якщо дивитися на ті законопроекти, про які говорив пан Юрій, внесені президентом щодо допомоги бізнесу при локдауні. За такими скромними оцінками, вони будуть коштувати бюджету 12-15 мільярдів гривень. Це і виплата 8 тисяч гривень ФОПам, які належать там до торгівлі, або до ресторанів, або до готелей. Да, це вже там 10 мільярдів. А 1,5 мільярда компенсація ЄСВ 120 тисячам юросіб, це по 12 фактично тисяч кожному підприємству, яке подасться. Тобто податкові борги, їх там прощення, це 15 мільярдів. Далі в нас сьогодні абсолютно очевидно, і це підтверджує наш той, хто включався, недофінансована медицина саме протидія епідемії. Тому, якщо порахувати ще це, що пропонує президент, і те, що недофінансована медицина, ну то виникає така собі не дуже добра ситуація до кінця року, як це все можна профінансувати. І ви знаєте, я постійно дивлюсь вашу передачу, і от часто дивлюся, як ви виступаєте, ви постійно точково реагуєте на якісь проблеми.
Держава не може бути керована в такому ручному режимі. Розумієте? Має бути системна політика. Ви постійно говорите, ми вирішимо, я візьму на олівець, я скажу міністру. Якщо в мене є мандат народного депутата, я можу вирішити цю проблему. Ви що, там є проблеми в галузі, що не фінансується належним чином медицина? У нас багато таких було кейсів. Ну так треба говорити. Впроваджуйте більш серйозний підхід, системний, до вирішення державних питань. І так далі, тому подібне. Юлія Клименко, будь ласка. Я хочу вам сказати, що було очевидно в червні місяці, що в листопаді і в грудні грошей не буде. Це було зрозуміло з того бюджету, який був затверджений, здається, чи в травні, чи коли там в квітні було, коли ми переглядали бюджет на 2020. Це був абсолютно утопічний бюджет, в якому були величезні запозичення, величезні хотілки витратних і всього іншого. Я вам хочу сказати, вже в червні більшість експертів казали, що на листопад і грудень грошей немає. Ця ситуація не виникла вчора. Тобто уряд про неї знав. Я хочу продовжити, що питання в тому, непрогнозованість рішень, непрогнозованість бюджетної політики, непрогнозованість карантину, непрогнозованість медицини, коли можна було 8 місяців назад починати будувати. Системи управління. Абсолютно правильно. І це є основна проблема всього, що ми обговорили і ще обговоримо. Це, знаєте, такі, як чорти з табакерки. Вискочив, щось наговорив, сховався, гроші роздали і все. Розумієте, держава так не працює. Було зрозуміло, що так ми не дотягнемо до грудня місяця. Те, що у нас зараз є, це абсолютно прогнозоване. Це не випадковість, це прогнозоване. Хочу сказати, на медицину було виділено 66 мільярдів. 8 місяців тому. В чому була проблема? Переробити аеропортові термінали на лікарні. Подивіться навіть на росіян, які на льодовій арені зробили ковідну лікарню величезну. В чому було закупити кисень? Ми що, тільки вчора дізналися, що кисень потрібен? Ми говорили про це минулої програми, що насправді більша частина цих грошей, вона навіть не була використана, абсолютно не були проведені правильно тендери. Я хочу, тобто, щоб наші глядачі є, але розуміли, вони чомусь лежать і не що працюють. Гроші були виділені, грошей було достатньо. Спроможність держави імплементувати рішення і непрогнозованість державної політики і управління викликає величезні. От в мене, наприклад, питання. Мені просто страшно, я не знаю, що завтра, яке рішення вони приймуть, для того, щоб ми знову бігали всі і шукали проблеми та, і вирішували їх. Точково. Пане Романе, питання до вас. Хочу почути конкретну цифру. Скільки зараз, станом на сьогодні, на казначейському рахунку залишилося грошей, якщо ви володієте? І, власне, питання від наших гостей. Чому ці гроші, ковідні гроші, які виділилися, це достатньо багато, чому вони не пішли напряму на медицину? Чому вони не пішли на будівництво лікарень, на оснащення лікарень? Чому ми маємо такі випадки, про які зараз говорять масово, і це не одинокий випадок? Тут ще треба поцікавитися, чи взагалі були такі плани будувати лікарні? Чи взагалі це планувалося? Абсолютно правильно. Хочу дещо прокоментувати заставку. Там була у вас заставка з приводу, хто залишиться на кінець року без пенсій, без зарплат. Знову ж хочу запевнити, що всі залишаться і зарплатами, і соціальними виплатами. І не треба дійсно маніпулювати цією ситуацією. Всі виплати до кінця року, всі захищені видатки будуть профінансовані. Щодо єдиного казначейського рахунку, він щодня міняється. Питання не взагалі в єдиному казначейському рахунку. Єдиний казначейський рахунок – це який поєднує всі кошти, що місцевих бюджетів, що державного бюджету. Вчора ваш міністр сказав 22 мільярди. Я просто була на ефірі з міністром, він сказав, на вчора було 22 мільярди. Питання, знову ж, не питання в 22 мільярді, може бути 30 мільярдів. Він кожен день може мінятися. Ні, так ми просто хочемо знати, скільки. Питання в проведенні видатків, тих чи інших видатків. Соціальні виплати проводяться 100%. Капітальні ремонти можуть, те, що пані Тетяна казала, можуть не проводитися. Чому можуть не проводитися? Бо тому, що головний розпорядник цілий рік сидів і не проводив тендера. Да, наприклад, не встигає провести тендера. Ще якісь речі. Дуже багато факторів, скажіть мені, у вас же уряд, дайте їм пенсії. Тому в кожному випадку незахищені видатки – це не пріоритетні видатки. Всі видатки, які вони будуть проведені. Прем'єр-міністр може нагадати міністрам. Щодо того, що медицина була не пріоритетна, якщо ми не витрачали на неї. Скажіть, заробітна плата – пріоритетний видаток? Звичайно, вона захищена. Скажіть, ви от пообіцяли за місяць… Давайте, можливо, я закінчу свою, бо до мене було питання. Щодо ковідівського фонду. Ми чудово всі знаємо, вже суму вся країна знає, яке було створено цей ковідівський фонд – 66 мільярдів. Депутати визначили, народні депутати визначили законом про бюджет напрямки спрямування цього фонду. Медицина, підтримка бізнесу, соціальна підтримка громадян. Чіткий, прозорий механізм розподілу визначений рішенням уряду.
Протокольні рішення уряду визначають напрямки спрямування. І рішення уряду – напрямки спрямування. Близько 20 мільярдів спрямовано на охорону здоров'я. Близько 11 мільярдів спрямовано на соціальний захист. Да, спрямовані кошти, всі чудово знають, на будівництво доріг. Але зараз в частині неефективності коштів вони можуть перерозподілятися рішенням уряду на ті пріоритетні напрямки, які дійсно зараз необхідні. Що там залишилося в тому фонді, якщо ми говоримо на сьогодні, на сьогодні використано 62% фонду, там 26 мільярдів. 26 мільярдів. Просто 26 живих мільярдів. Грошей немає, розумієте? Паперові і, знову, є, а живих ви немає. Ви тільки що, знову, ви перед цим говорили, всі в студії говорили, що коштів немає, але коли стуркнулося питання ковідівського фонду, кошти є. Ну, послухайте, ну, бюджет – це ж не якась одна позиція. Десь вони є, а десь їх немає. Питання в пріоритетності здійснення, всі видатки, вся потреба МОЗа, яка була заявлена, вона задоволена. Вона тобто задоволена. МОЗ не надавав вам більше заявок. Давайте правильно? Так, у нас МОЗ буде в наступному да. блоці, ми ще повернемось до цієї теми. Юрій Бойко. Пане Романе, якщо можна, я, пане Юрію, буквально дві ремарочки з приводу бюджету наступного року, що там немає коштів на медицину. Ми ще будемо про нього дуже багато говорити. Будемо говорити, ще буде час на це. Юрій Бойко, я вважаю, що взагалі правительство в цій ситуації допрашувати безполезно. Тому що у нас взагалі правительства в класичному розумінні цього слова немає. У нас есть филиал Офиса Президента. Я поясню, почему я такого мнения придерживаюсь. Потому что когда... Ну, представьте себе правительство, которое понимает, что надвигается в ноябре, все врачи говорили об этом, кризис, что ему выделили деньги, оно выделяет направление и действует по направлению. И по команде из Офиса Президента забирают половину этих денег на строительство дорог. Что должно было сделать нормальное правительство, которое чувствует ответственность, которое понимает, что придется отвечать? Они бы брыкались. Они бы сказали, нет, это направление у нас на лекарства, это направление на кислород, на аппараты, на строительство новых больниц. Что произошло в действительности? Они тупо взяли под козырек и отдали половину денег на большое строительство, так называемый эффектный проект пиар-компании президента. Причем я убежден, что если бы офиса президента потребовали отдать все деньги, они бы тупо взяли под козырек и отдали бы все. То есть они на самом деле сегодня настолько не самостоятельные и не понимают профессионально степень своей ответственности, что дальше происходит следующее. Вносится бюджет, который показывает, что бюджетный процесс проходил абсолютно оторванно от реалий жизни в стране. Ну не может быть сегодня рост там, офиса президента там, на него расходов на 500 миллионов или 3, плюс 3 миллиарда на службу безопасности страны, при том, что практически уменьшаются выплаты на новорожденных детей, что нет, не соблюдается норматив платы на медицину. Должен быть 5% от ВВП, у нас 4%. А это все конкретные большие деньги. И так вот еще раз возвращаясь к тому, что, почему люди сегодня с таким страхом ждут вот этого локдауна, потому что они понимают, что правительство их не защитит. Потому что они понимают, что тех денег, которые выделяются сегодня по предложениям президента по этим трем законам явно недостаточно. Я даже сейчас не беру Европу, где там сотни миллиардов евро выделяет Германия, Польша там и другие страны на поддержку своего бизнеса, вообще на поддержку людей. У нас просто немає грошей на це, на таку підтримку. Смотрите, у нас деньги есть. Просто нельзя платить силовикам столько денег. Я сейчас армию не беру. Я беру силовые структуры и тех, кто получает каждый месяц, каждый год больше и больше денег. Нельзя так поступать со страной, со своими людьми в период, когда всем тяжело. Так не бывает. И поэтому люди не верят, правительство понятно, там, они просто как бы выполняют то, что им говорят. Но нельзя так поступать со страной. И почему мы брыкаемся и выступаем против того, что принимался такой бюджет? Потому что стон стоит в областях, в регионах, когда приедешь туда и видишь, что там происходит. Поэтому завтра будет разговор. Понятно, что мы будем протестовать. Понятно, что мы... Вы не будете голосовать, ваша фракция не будет голосовать. Нет, в таком виде, безусловно. Да я вообще считаю, что в таком виде невозможно за него голосовать никому. Потому что завтра придется отвечать перед людьми, как вообще кто мог за него голосовать. Когда идет бюджет, строительство полицейского государства,
с нищающим населением. Кто вообще за это будет голосовать? От, власне, да, про бюджет я дуже хотіла спитати, чи готова монобільшість за це голосувати, тому що у вас там якісь хитання у самій монобільшості, і не факт, що вона буде. Ви вчора заявили, пане Олександре, про те, що буде якесь депутатське об'єднання, яке буде слідкувати за тими обіцянками, які там виконувалися. Власне, хто у нас буде голосувати? Якщо там опозиційна платформа «За життя» не буде голосувати «Голос», я не впевнена, що буде голосувати. Хто? Голосувати будуть ті, кому дозволить це совість зробити. Однозначно, вам тому дозволить? Що якщо я зараз аналізую бюджет, тому що тільки ми отримали фактично вчора документ уже в кінцевому його варіанті, тому ми вивчаємо однозначно. І ви, до речі, на сайті немає. І я тут хочу, до речі, погодитися. Я ж не був прихильником того, щоб таким чином ковідний фонд перераховувався. Я казав, що вас потім закидають камінням, що це буде і медійно, і перед людьми відповідальність величезна, що це неправильний підхід. Тобто, але тоді прийняли такі рішення, але в рамках же ж цього великого будівництва амбулаторії будували, будували приймальні пункти відділень медичних. А де вони? Тобто, можна, ну, я особисто їздив, я особисто по Сумщині їздив, бачив, що дійсно про бюджет наступний. Але водночас, зрозуміло, що ми не можемо без бюджету залишити країну. Ми повинні зробити все для якщо того, щоб країна... Якщо у когось є питання, Олександр Качури, будь ласка, у нас тут вільна дискусія. Я не погоджуюсь, що треба підприємців підтримати. Ми повинні підтримати підприємців. Так, у нас є тільки пожелання, Олександр, не голосуй сам за це. Ви підтримуєте підприємців тільки в цьому році. Олександр, вибачте, я хочу сказати, ви подали законопроекти, 3 від Зеленського, я їх називаю 8 тисяч від Зеленського. Ви подали так таким чином, що вони можуть бути виплачені тільки до кінця цього року. Тобто, якщо підприємці цього року не добігли і не взяли свої 8 тисяч зарплати, наступного року його ні в бюджеті, ні в організаційному перемір'я. Ми будемо говорити про доплати. Зараз про бюджет. І наостанок, можна сказати, ну, давайте будемо чесними. Тут некоректно порівнювати з Францією, Німеччиною, Сполученими Штатами Америки. У нас інший економічний стан. Якщо казати, які там пенсії в Німеччині і Франції, там точно 1700 гривень. Тому по відношенню до мінімальної пенсії 8 тисяч гривень. Але ж дивіться, ти лінії підтримки на рамках того бюджету, на 2 мільярди більше. На видатки Офісу Президенту 39% більше. Поліція 90 мільйонів, здається. В чому логіка? Що дійсно, начебто на перший погляд, на поліцію збільшується видатки з ковідного фонду, виплачуються кошти. Але ми забуваємо, що поліцейські, вони теж, як лікарі, знаходяться на передовій. Вони охороняють всі масові заходи. А прокурори? Вони охороняють адміністративне вивіллю. Під час карантину. Чому тоді на прокуратуру вдвічі більше, ніж на поліцію? Подивіться, скільки людей приходить туди. Олександр, у мене є питання. Ви розумієте, у нас при дірявих митниці, податковій, рейдерській і державних підприємствах, з яких витікає все, що тільки можна, ну, в середньому 300 мільярдів гривень. Це додаткову частину, дохідну, яку можна отримати на рік. Я по мінімуму сказала, бо я порахована. Іншу частину, я так думаю, що важко порахувати. Скажіть, будь ласка, в чому проблема вашої партії за півтора року заткнути ці діри? У вас є вся повнота влади, правоохоронці, прокурори. Ну, тільки, я не знаю, кого вже немає. Ну, розстрільної цієї бригади немає. А так все є, абсолютно. Можете закрити діри, щоб у нас було більше грошей. Тоді буде що ділити. До речі, ви ж якраз про це казали, що треба з цієї голки зістрибувати МВФ. Дивіться, я знаю, як вона виконала план. У мене, я вам принесу, у мене 20-30 листів про те, що хабарі за повернення ПДВ 30%, податки зібрали наперед, закривають підприємства, штрафують і все інше. Про що ви говорите? Чому ви вважаєте, що зібрати з підприємцем останнє – це позитивно? Це неправильно. Ви витягаєте останні соки з економіки, оборотний капітал. Якщо ви бачите факти хабарів, ви спокійно можете звернутися до правоохоронних органів. Я звернусь до правоохоронних органів. Давайте поясню, як це пані Юлія. Але ми ж говоримо про плани і доходи. Податкова виконала план, запланований вже в листопаді місяця. Це прекрасно. Прекрасно, бо тому що це дохід бюджету, який так само піде на соціальні виплати. Виконайте 300 мільярдів всього іншого. Олександр, телефонний секрет, я тут, знаєте, буду більш, мабуть, прагматичніше, що у нас контрабанда є, що у нас хабарі є. І вони залишаються. Я думав, в чому проблема? Чого ж ми не можемо з контрабандою розібратися? Тому що у нас були очільники, спочатку перший, потім другий очільник митниці, який приходив, давав документи. Кажу, дивіться, такий GPS-модуль, який є в Азербайджані, в сусідніх країнах, він дає плюс 3 мільярди доларів одразу. От ви досвід, обміняйтеся по своїм каналам. Та в Молдові. І ці чіпи допоможуть на контейнерах нам дати ще декілька мільярдів доларів тільки за один рік. Де ви такий маєте ще такий бізнес для держави, щоб за менше
між мільйон доларів, вкладених на ці чіпи, отримати декілька мільярдів. Послухали і міняють керівників, міняють і міняють. Кожен місяць. Він тільки поки новий керівник заїжджає і нове крісло ставить, меблі облаштовує, перефарбовує фідовий колір на свої стіни. Все, звільняють нового. Тому в мене от питання до уряду в тому числі. А хто ж їх міняє? В тому числі до уряду питання. Ви їх міняєте? Ми призначили уряд. І уряд змінює час керівників митниці. Тому от я, можливо, представник уряду відповість, яка була б необхідність змінива час керівника митниці. Пане Олександре, чого ви говорите зі мною зараз? Я вас дуже прошу, по черзі, бо глядач наш нічого. Зараз, пані Тетяно, ремарка, і потім до вас перейдемо. Дякую. Я скажу ще раз, все ж таки, коли говорять, вони міняють керівників митниці, говорить представник влади, в мене виникає когнітивний дисонанс, тому що саме ви сьогодні є правляча влада, саме ви контролюєте уряд, саме ви уповноважені і профільний комітет з питань податкової і митної політики впливати на те, щоб призначати достойного керівника митниці, який відбудує митну вертикаль і припинить ці побори. У мене питання до представника уряду. Казали, що там близько 20 мільярдів гривень на рахунку в казначействі. Ну, щось туди приходить, щось звідти виходить. Нормальний процес, ще в нас є там місяць і тиждень, в принципі, бюджетного року. В той же час ви сказали, що в ковідному фонді залишилося, як в спецфонді бюджету, близько там 20 мільярдів невикористаних коштів. Ну, ми розуміємо, що вони є на папері, як прописана цифра в бюджеті, але чи будуть вони, в цьому моє питання, чи будуть вони в реаліях? І скажіть, будь ласка, на що вони знову будуть витрачені, ці 20 мільярдів? Все ж таки на медицину, на кисень, на лікарів, на засоби захисту, на ліки, чи знову на якісь ремонти, дороги і невідомо на що? Так президент же вже відповів, що 15 мільярдів віддається на... Давайте дамо можливість відповісти. Кошти, всі 66 мільярдів, вже розплановані згідно з планом. Вони вже розподілені. Розподілені, в тому числі, на медицину. Все поділено до нас. Ні, ну, це, чи, ну, ми чітко бачимо на сайті Мінфіна, видно, по яким Колеги, напрямкам... Колеги, скажіть, будь ласка, а хто взагалі бачив доопрацьований варіант бюджету? От я бачив? Хотів, да, дійсно, всі критикують, пані, да. От, потім його давайте проаналізував. Павло Кухта давно в нас нічого не казав. Що, от ваші звичайно, враження від цього документу. Та особливо нема що аналізувати. Сильно не змінилась картина. Дивіться. Ну, по-перше, я просто, вибачте, я не можу, як колишній урядовець, не можу не прокоментувати. Ну, я розумію, що на Олександра тут падають шишки, да, як на монобільшість, як на депутата. Але реально ми обговорюємо проблеми, які, вибачте, створив не він. Ну, принаймні, не прямо монобільшість їх створила. Це створив уряд. Ну, дійсно, вони її спланували, бюджет погано, і виконують його погано. Да? І коли там говоримо, у вас є факти хабарів, ідіть там до правоохоронців, де ваші факти непроплачених платіжок, вам там на камеру показують, як ті факти непроплачених платіжок, ну, ці відмахування, вони, ну, бісять трошки. Я перепрошую, Романе, можна якось відповідальніше себе вести. Міністр фінансів там 3 дні не визнавав бюджетної кризи, потім вчора вийшов в ефір, нарешті сказав, ну, да, нам 3 мільярди не вистачає. Ну, якщо але є проблеми, треба чесно про це говорити він. І не ховати. І в тому числі не тільки від публіки, а й, вибачте, і від президента та монобільшості, яка вас попризначала. Тому що ви ховали і від них, і це всім відомо. Ви просто не казали про проблеми і намагалися їх приховати. Якщо ми говоримо про бюджет 2021 року, чи він гарний? Ні, він поганий. Ну, в ньому явно роздута дохідна база, в ньому якась підозріла маніпуляція з пенсіями. Там, може, Роман може пояснити, може і немає, може я помиляюся. Там знизили видатки на пенсійний фонд, водночас перенесли підвищення мінімальної зарплати. Підвищення мінімальної зарплати підвищує власні доходи до пенсійного фонду. Тобто одночасно знизили те, що держава з державного бюджету туди перекидає, і знизили їм доходи. При цьому видатки не змінилися, наскільки я подивився. Да? Тобто якось щось відбувається дивне, як якимось чином там якось має цей вакуум наповнитися. Може, Роман пояснить, може, давайте послухаємо. Ми чогось не бачимо. Я перепрошую, дайте, якщо можна, договорю. Друге, там ще роздули порівняно з попередньою версією податкові надходження за певними категоріями, ПДВ, податок на прибуток підприємств. При цьому не зрозуміло, чому в нас, ну це що, в нас економіка покращиться після локдауну тепер? Ну, це дивно. Тобто бюджет, він в принципі поганий. Те, що його, скоріш за все, треба голосувати, бо вже просто часу немає. Бо дійсно було б безвідповідально, я б на місці Олександра теж вагався, голосувати чи ні, безвідповідально завести, наприклад, країну
без бюджету в наступний рік. Безвідповідально зараз не пришвидшувати отримання траншу МВФ, тому що вже гроші кончаться. Слухайте, але ж якщо він поганий, то може тоді треба уряд змінювати. Ну якщо не можуть нормальний намалювати бюджет. Він нарисований, він нарисований. Це буде такий же бюджет, як зараз у нас є. У нас знову не буде щось. Ймовірно, в нас знову чекають такі самі проблеми наступного року, і Мінфін їх зараз закладає. Це проблема, це погано. Вони погано роблять свою роботу. Чиновник государственной первой категории в эфире пообещали, в том числе харьковчанам, что все защищенные статьи вы закроете. Вот есть завод «Электротяжмаш». Да, там работает 2000 рабочих. Три месяца они не получают зарплату. Заборгованность 34 миллиона гривен. Сегодня уже декабрь. Вы пообещали в прямом эфире харьковчанам, что вы эти вопросы закроете. Давайте говорите про відповідальність и кто власником этого завода. Фонд госимущества. Держава. Ну, фонд госимущества, держава. То треба розбиратися в конкретному випадку, чому. Ви контролюючий орган, розберіться. Це ж не захищена стаття бюджету. Це не захищена стаття бюджету. Це державне підприємство. Давайте всі бюджетні видатки по захищеним, по соціальним, вони будуть профінансовувати. Ті, що ви кажете, по підприємствам, там, зрозуміло, треба розбиратися, бо по підприємствах дійсно, можливо, десь. Вони в стадії санації, в стадії банкрутства. Ще якісь речі. Ну, давайте дійсно не маніпулювати, Павло. Ви ж чудово знаєте, як це відбувається. Ну, чесно. Тому так, питання взагалі... Так, я чудово знаю, як це відбувається. А чому не планували бюджет таким чином? Давайте по черзі. По бюджету. Бюджет є реалістичним і збалансованим. Всі показники по доходам, по видаткам і по дефіциту бюджету, який зменшений до другого читання, до 5,5% повністю погоджений з Міжнародним валютним фондом. Повністю. Тобто всі показники є збалансовані, реалістичні. Всі прораховані показники, які відповідають, є чіткі розрахунки щодо бюджету. Щодо пенсійного фонду. Щодо пенсійного фонду. Чому був зменшений трансфер пенсійному фонду? Ми чудово розуміємо. Тільки коротко, будь ласка, в нас же скоро рекламна пауза. Пенсійний фонд складається з доходів і видатків. Доходи в бюджеті не видно. Це видно після того, як... Але ж ви їх плануєте. Правильно, бо тому що це є розрахунок відповідно до надходжень єдиного соціального внеску, відповідно трансферту пенсійного фонду. Ми покриваємо з бюджету лише ту частину, яку вони не можуть заробити. Зараз закриємо питання вже з бюджетом цього року. От зараз, в прямому ефірі, це те, що найбільше, мабуть, хвилює наших глядачів. Чи можете ви гарантувати, що в бюджеті цього року вистачить грошей для того, щоб розплатитися з вчителями, медиками та іншими бюджетниками по захищених статтях, що не буде затримок? Це ж не характерна ситуація по всій країні. Так чи ні? Психіатрична лікарня. Ви Роман, дивіться, загадуйте тоді бажання. Ніхто ж не хоче слухати. Ви його ставите в нелегке положення. Як він може гарантувати? У нас міністр на 3 тижні назначається. Предыдущий міністр на 3 тижні. У вас губернатори інформація не владіють. Вони не дають вам об'єктивну інформацію, що там происходить. Комунальне підприємство. Там, послухайте, він управлінець, при чому тут комунальне підприємство? Пане Романе, ви не до теми бюджету, пане Андрію. Я просто був замгубернатором, знаю, що це такое. Ми зараз просто дезорієнтуємо наших глядачів, ми ніби про одне говоримо, ви про інше. Лишилося буквально пару хвилин. Давайте, по кілька слів. Ви знаєте, пане Романе, мені вас відверто шкода. Ви вимушені зараз говорити про бюджет наступного року те, у що ви не вірите. І це навіть читається, я це відчуваю. Він нереалістичний. І тут погодяться зі мною всі експерти. Ви просто штучно збільшили цифру доходів, щоб зменшити цифру дефіциту, оскільки МВФ – це дуже забюрократизована організація, яка дивиться виключно в цифри, не вникаючи глибоко в ту суть. Вони сказали, нас все влаштовує, 5,3% дефіцит, окей, але ні доходів таких не буде, ні витрат ви таких не профінансуєте. Тому він штучний, надутий, і мені відверто шкода, що ви мусите говорити представнику уряду те, що ви не вірите. Юрій Бойко. Ну, взагалі, звісно, хороших бюджетов никогда не бывает. Но в чем отличие? Они бывают плохие, бывают очень плохие и бывают средние. Вот сегодня мы смотрим на очень плохой бюджет, потому что он абсолютно действительно не сбалансирован. А самое главное, что меня настораживает, что когда начались победные реляции, что мы принимаем бюджет, потому что согласовали его с МВФ, это, конечно, верх цинизма. Согласовывать бюджет надо со своими людьми, с гражданами Украины, в первую очередь, чтобы они были довольны. А не банк МВФ, который, в принципе, просто банк,
И его просто возвели в ранг вот такого, в ранг некого такого внеземного существа и высшего разума. Поэтому это плохой, очень плохой бюджет, его надо корректировать, и в таком виде его принимать нельзя. Маємо закінчувати перший блок. Подякуємо Роману Ярмолачеву, бо він покидає нашу студію. Бажаємо вам впоратись з поставленими завданнями. Ми повернемося за 10 хвилин. Коротка реклама, не перемикайте. Будемо говорити далі і про бюджет, і про можливий локдаун.